прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Ольга Дуленко. Сьогодні у випуску. Рибалки Одещини протягом 4 годин перекривали трасу Одеса-Рені з вимогами до Держагентства рибного господарства. Я змущений вот этими GPS трекерами, которые нам хотят поставить в лодки, в каюки, в катера. Что это такое? Как это объясняется вообще? Нас начали уже пугать этими трекерами. Если мы их не поставим, мы не пройдем техосмотр. Ізмаїльську школу номер 11 перевірять на наявність булінгу через скаргу учнів та їх батьків на вчительку. Вона запхала йому іграшкового паука в нижню білизну і декілька разів вдарила по п'ятій точці і сказала цього паука не діставати до кінця дня. В Одесі дезінфікують громадський транспорт. Проводиться во время пересменки, тобто це в обід, і в кінці робочого дня, коли тролейбус заїжджає в депо. Проведення аудиту в Державному агентстві рибного господарства України та скасування режиму рибальства на 2020 рік, який воно пропонує. Такі вимоги висували рибалки, які протягом 4 годин перекривали трасу Одеса-Рені в районі села Маяки. Акцію протесту влаштували представники рибодобувних підприємств Ізмаїльського, Кілійського, Татарбунарського та Білгород-Дністровського районів. Подробиці розповість Юлія Цух. Рибалки перекрили трасу Одеса-Рені в селі Маяки о 10-й годині. На акцію вийшли із плакатами, зокрема з написами «Вимагаємо аудит у Держрибагентстві, ні корупції у рибоохороні». Учасник акції Сергій Івасенко озвучив основну вимогу рибалок – прибрати з Дністровського лиману спеціалізоване товарно-рибне господарство. Создали фіктивну фірму і під неї виділили на лимані 50-60 гектарів водної гладі. Посередине лимана. А на лимане находится порядка 20 пользователей. При зарыблении 7 тонн они хотят вылавливать 280 тонн аборигенной рыбы нашей, которую мы заселяли 5-6 лет подряд. Також учасники акції виступили проти обов'язкового встановлення GPS-трекерів у човни. Про це розказав рибалка Вадим Кириченко. Я возмущен вот этими GPS-трекерами, которые нам хотят поставить в лодки, в каюки, в катера. Что это такое? Как это объясняется вообще? Нас начали уже пугать этими трекерами. Если мы их не поставим, мы не пройдем техосмотр. Если мы не пройдем техосмотр, мы не будем начинать ловить промысл. Після перекриття траси Одеса-Рені утворився затор. Ніколь каже, не могла проїхати дорогою протягом 2 годин. Я разговаривала с полицией, они сказали, что это мирная демонстрация, но я им объяснила, что демонстрация мирная, когда не затронуты права моральные и физические других людей. Вимогу рибалок щодо скасування режиму спеціалізованого товарно-рибного господарства прокоментували у Держрибагентстві. Та територія, на якій розташовані зони контролю даного режиму СТРХ, являються традиційним місцем здійснення вилову рибалок промисловиків. На території режиму СТРХ даний користувач має одноосібне право, то інші рибалки в даній зоні не можуть здійснювати вилов риби. Вони розраховують, які обсяги необхідно вселяти в даний водний об'єкт і якими видами риб. Тобто це все обґрунтовується науковим інститутом. Станом на 12-ту годину рибалки продовжують мітингувати на трасі Одеса-Рені у селі Маяки. За словами учасника мітингу Сергія Івасенка, акція є безстроковою. Каже, якщо вимоги рибалок не почують у Держрибагентстві, вони перекриватимуть київську трасу. За даними організаторів і поліції, на акцію вийшли приблизно 150 людей. Перекривати трасу Одеса-Рені рибалки завершили о 14-й годині. Юлія Цух, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одещина. Перевірки на наявність булінгу проводитимуть чиновники обласного департаменту освіти в Ізмаїльській школі номер 11. Про це журналістам Суспільного розповів директор департаменту Олександр Лунчак. Саме на його ім'я батьки учнів цієї школи написали скаргу на вчительку української мови та літератури Жанну Мунтяну. За словами учнів, вчителька принижує та ображає дітей, погрожує виключенням зі школи.
Наші кореспонденти поспілкувалися з батьками та учнями із Миїцької школи. Більше подробиць розповість Олександра Мельниченко. Скарги на вчительку Жанну Михайлівну Мунтяну до керівництва Ізмаїльської школи номер 11 від батьків 9 А-класу надходять декілька років, каже Галина Гудмінська, мати однієї з учениць. Нині батьки з Ізмаїлу приїхали до обласного департаменту освіти. Привезли йому нашу жалобу по поводу того, що відбувається в школі. Тут все описано, как бы у нас є аудіозаписи по цьому поводу. Тобто ми хочемо, щоб він розібрався і уволив, да, цього педагога. До департаменту освіти приїхали учениці 9 А. Кажуть, як проходять уроки зі своєю класною керівницею, учні почали записувати на диктофон у 7 класі. Ось одне з таких аудіо. Я тобі, що буду ще об'ясняти, ти об'ясни собі, що ти з 5 класу. До голови твої не доходить нормальне поведіння чоловічське. Не доходить. Тупость твоя. Вийшов вже на школу, на район цілий. Для некоторых родное место интернат для трудновоспитуемых в Одессе на Фонтанке. Да, ты трудновоспитуемая. Рот закрой свой, трудновоспитуемый. Богдана Зінченко – учениця Ізмаїльської школи. Стверджує, булінгу у класі піддавалися майже усі. Стався був такий випадок з іншим моїм однокласником, коли вона запхала йому іграшкового паука в нижню білизну і декілька разів вдарила по п'ятій точці і сказала цього паука не діставати до кінця дня. І наступного дня вона була сказала, ну що той паучок в дірочку заліз. Нею не задоволені не тільки ми, нею не задоволений і весь клас, але вона залякала багатьох дітей, також вона позалякувала батьків. Наразі справа щодо булінгу у Ізмаїльській школі розглядається у суді. На відео – одне з засідань. Позов подали батьки 5 дітей. Вікторія Гудмінська – учениця школи. Розповіла, як змінилося ставлення вчительки до дітей після початку розгляду справи у суді. Вона зробила пересадку, вона от нашу п'ятерку, яка з нею зараз судиться, вона пересадила на окремий ряд, сказала, що це ряд особливий для особливих дітей. Вона давить на дітей постійно, вона оскорбляє їх, унижає. Вона от за цей суд вона постійно упрекає. Запрещает общаться, родителям рассказывает, какие мы плохие. Она довела вот в 9 классе сейчас меня до такого состояния, что я 2 недели пролежала в больнице со стенно-невротическим синдромом. Оксана Грамчук – мати однієї з учениць. Каже, донька була відмінницею, доки не перейшла до класу Жани Михайлівни. Моя дитина почала приходити додому, закривалася у своїй кімнаті, не хотіла спілкуватися, але я зрозуміла, що з дитиною щось не те. Я почала з нею, ну якби говорити, доця, хто тебе, може тебе хтось ображає. Вона каже, да, мене ображає класний керівник Жанна Михайлівна. Це продовжувалося десь 3 місяці. Коли моя дитина в один такий з вечорів, коли я з нею говорила, вона мені сказала, мама, ти знаєш, я краще помру, але я не хочу більше ходити до цієї вчительки. Я коли почула ці слова, я злякалася. І я пішла до Жанни Михайлівни. А вона сказала, ви не розрішите мені, ви хто така? Я біжала, я біжати буду, мені ніхто не зможе запретити. Оксана Грамчук каже, вчителька писала заяву про звільнення з класного керівництва. Проте директорка школи цього так і не зробила. За результатами зустрічі з батьками, Олександр Лончак, директор департаменту освіти та науки ОДА, сказав, до 11-ї Ізмаїльської школи направлять комісію з розслідування даного факту. Комісія буде працювати на території Ізмаїлу. За результатами перевірки буде видана довідка та рекомендації до відділу освіти стосовно керівника закладу освіти та відповідно до вчителя, відповідно до якого подана скарга. Однозначно, моє переконання, факти булінгу підтверджуються. Директорка Ізмаїльської школи номер 11 Лариса Куріс телефоном відмовилася коментувати ситуацію. Натомість вчителька Жанна Мунтяну не стала брати слухавку. Олександра Мельниченко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. Екс-керівника Держслужби з надзвичайних ситуацій Одещини Володимира Бодилана, якого слідство вважає причетним до загибелі людей 2 травня 2014 року в Одесі, зняли з міжнародного розшуку Інтерпол. Інформацію про це журналістам Суспільного підтвердив його адвокат Володимир Вацько. Він зазначив, що після знайомства з матеріалами кримінального провадження слідчим управлінням Національної поліції Бодилану не було вручено повідомлення про підозру. Тобто він не мав статусу підозрюваного. Наразі слідчі дії призупинені. Вчора отримали офіційне повідомлення від комісії по контролю за файлами Інтерполу, в якій було вказано, що він зняв з міжнародного розшуку правоохранители и прокуратура генеральная тогда, которая осуществляла процессуальный контроль, она неправильно квалифицировала действия. То есть были расхождения фактически
в тех событиях, которые они описывали, и в неправильно примененной статье уголовного закона. И в комплексе это нам дало основание утверждать, что следствие не имело конечной цели расследовать данные события, а только, скажем так, найти объект политических преследований. Нагадаємо, 2 травня 2014 року в Одесі через протистояння між двома групами – прихильниками єдності та федералізації України – сталася сутичка. В результаті загинуло 48 людей, 6 у центрі міста від вогнепальних поранень, а 42 – через пожежу в будинку профспілок на Кулаковому полі. За версією слідства, яке спирається на свідчення очевидців подій, перша машина рятувальників прибула на місці пожежі за 40 хвилин. Відстань до найближчої станції ДСНС – близько кілометра. Володимира Бадолана, який у той час керував рятувальниками Одещини, затримали в липні 2017 року. Майже одразу суд звільнив його з-під варти. $265 тисяч. У таку суму оцінили збиток від пожежі, яка сталася 2 березня у будинку за адресою Пушкінська, 5. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міськради Павло Остапенко. Кошти стягнуть звинуватця пожежі після розслідування правоохоронців. На Пушкінській 5 від пожежі, яка сталася 2 березня, пошкодили щитки кабельних мереж, самі кабелі та декоративні лотки, за якими їх прокладали. Вхідна частина парадних дверей будинку і двері закоптилися від сажі. Про це розповів Павло Остапенко, директор департаменту охорони пам'яток культури Одеської міськради. Дійсно, постраждала частина тієї роботи, яку робили ми за бюджетний кошт. На теперішній час приблизно, це не остаточна сума, приблизно сума, на яку було завдано пошкоджень, складає десь 265 тисяч гривень. Нами буде подано в поліцію і в ГСЧС листи з цими актами пошкоджень, для того, щоб в подальшому при вже провадженні судовому ми могли також ці кошти звинуватці цієї, який буде визначений судом. 3 березня нашим кореспондентам мешканець будинку Олег Логінов розказав, що загоряння сталося в підсобці робочих під сходами. Ми побачили, як жителі між собою розбираються, ругаються. Один із них закрився підсобки, і там почався якийсь пожар, він то ли себе став палити, то ли що там. Приїхала міліція, міліція забрала этого строителя, как будто бы пожар потушили, мы с ними пошли по квартирам, буквально полчаса, минут 10-15. Услышали резкий, то ли взрыв, то ли хлопок, но, по всей видимости, какая-то банка с краской там взорвалась, начала уже сильно гореть. И все, с этого момента взойти в парадную было невозможно. Реставрацію парадного входу в будинку завершили 2 тижні тому, каже Павло Остапенко. На час пожежі жодної присутності ані підрядної організації, ані представників підрядника на замовлення управління на цьому адресі не було. Всі роботи ми закінчили ще раніше, анонсували об'єкт 21 лютого. Там були якісь непорозуміння між собою якихось робітників, якісь там робили в приватному порядку, робили якісь ремонтні роботи, але на теперішній час це буде все з'ясовувати поліція, на яких підставах знаходилася там ця людина і яким чином сталася сама пожежа. За фактом пожежі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна», підтвердила речниця обласної поліції Любов Гордієвська. Нагадаємо, 2 березня на першому поверсі житлового будинку на Пушкінській 5 сталася пожежа. З верхніх поверхів евакуювали 9 мешканців будинку, 2 з них – діти. Загиблих не було. Лейла Церковнюк, Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Будівельні роботи на військовому узвозі 9 в Одесі не реєструвалися у державному будівельному контролі Одеської міськради та є самовільними. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника управління ДБК Олександр Авдієв. Наразі роботи будівництва підпорної стіни призупинені. Співробітники державного будівельного контролю проводитимуть позапланову перевірку. Так, станом на 15.00 виглядав будівельний майданчик на військовому узвозі 9. Тут зрізали частину схилу та частково демонтували підпірну стіну, каже виконувач обов'язків начальника управління державного будівельного контролю Одеської міської ради Олександр Авдієв. Нині будівельні роботи призупинили. У ДБК називають будівництво на військовому узвозі самовільним. Визначені документи на якесь будівництво підпорної стіни або будівництво житлового будинку не реєструвалися.
Данные работы были самовольные, они были у нас еще зафиксированы 2 марта. 3 марта мы провели там комиссию, комиссия проводилась вместе с управлением берегозащиты. На сегодняшний день мы установили, что берегозащитой был согласован проект по берегозащите. На сегодняшний момент был согласован проект на подпорную стену, но заказчик разрешения на строительство не получив. Скеля, на якій тримаються інші будівлі на військовому узвозі, в аварійному стані. Це може призвести до обвалу пам'ятки архітектури, розташованої над схилом, вважає історик-краєзнавець Олександр Бабіч. Якщо подивитися зараз на саму скелю, на якій стоїть, то в неї досить аварійний стан. І скільки я говорив з геологами, да, там треба серйозне дослідження, що саме з цією скелею. Якщо вона піде, якщо ця тріщина, да, не втримається, тоді ми маємо загрозу того, що дві будівлі, це 9 та 11 номер по вулиці Голя, вони можуть піти вниз на воєнний спуск, або ці будівлі самі по собі впадуть, або там підуть тріщини, щось з ними почне коїтися. На сьогодні за мною, ну, майже вся вулиця Голя – це пам'ятки архітектури. Нагляд за територією призупиненого будівництва взяло на себе управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Одеської міської ради. Беручи до уваги, що підпірна стіна є об'єктом інженерного захисту території, управління бере на себе функції щодо нагляду за даною територією і щоб всі роботи виконувалися відповідно до діючого законодавства. У ДБК повідомили, що після позапланової перевірки залучать замовника будівельних робіт до адміністративної відповідальності. Валентин Блях, Євген Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. На одному з сайтів продажу нерухомості журналісти Суспільного знайшли посилання на забудовника житлового комплексу Воронцовський, який зводили на військовому узвозі 9. Там вказано, що ним є товариство з обмеженою відповідальністю «Платинум Буд». Ми звернулися за двома номерами, що є на сайті цієї компанії. Слухавку ніхто не взяв. Зазначимо, що на сайті «Платинум Буду» нині немає інформації про будівництво за цією адресою. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися із замовником будівництва, аби дізнатися його позицію стосовно ситуації. До 6 місяців арешту загрожує двом свідкам, які відмовилися давати показання по справі заводу «Краян». Вони отримали підозру за частиною 1 статті 385 Кримінального кодексу України. Про це журналістам Суспільного розповів директор Одеського територіального управління Національного антикорупційного бюро України Володимир Даулін. Яким саме свідкам оголошено про підозру, наразі не повідомляють. Свідки під час проведення досудового розслідування, також під час розгляду справи в суді відмовилися від віддачі показань. На нашу думку, це є незаконні дії, в зв'язку з чим вони сьогодні притягаються до кримінальної відповідальності. Вони не мали підстав відмовлятися віддачі показань, тому що інформація, яку хотіли від них отримати, не стосувалася їх особисто чи їх близьких родичів і не стосувалася в подальшому для використання, щоб їх притягати до кримінальної відповідальності. Це вже третя особа, якій повідомлено про підозру за відмову від надання показів. Наразі ми намагаємося з'ясувати, кому саме оголошено про підозру та отримати їхні коментарі. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян» за завищеною ціною. Спочатку мова йшла про 185 мільйонів гривень. На початку 2016-го фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. На лаві підсудних по справі «Краяну» були, зокрема, мер Одеси Геннадій Труханов та його заступник Павло Вугельман, директор компанії «Девелопмент Еліт» Петро Загодіренко та оцінювачка будівлі Галина Богданова. Нагадаємо, в липні минулого року Малиновський районний суд виправдав всіх фігурантів цієї справи. Тоді судді вирішили, що змови та злочинного умислу при купівлі «Краяну» між ними не було. 31 липня 2019-го спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржила вирок. Наразі справу розглядають в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. В Одесі розпочали дезінфекцію громадського транспорту. Відтепер на кінцевій зупинці тролейбусів 9 та 10 маршрутів працівники комунального підприємства «Одеськмиськелектротранс» спеціальними розчинами очищують транспорт. В подальшому планують проводити дезінфекцію і на інших маршрутах міста. Як це відбувається, дивіться у нашому сюжеті.
Дезінфекцію 9 та 10 тролейбусів починають з підготовки миючих розчинів на основі ферментів, які розщеплюють оболонку вірусів та бактерій. Транспорт піддається знезараженню за допомогою розпилюючих засобів та ручного протирання. Речовини з дезінфікуючим ефектом, які використовують для мийки, вбивають патогенну мікрофлору, розповів завідувач медико-санітарної частини Одеськ-міськелектротрансу Юрій Соловйов. Ця жидкість була створена нашими українськими вченими в 2014 році. Вона є універсальним професіональним дезінфікуючим средством. Название її Вернидор плюс. Чим вона хороша? Тим, що вона обладає трьома ефектами. Перший – це дезінфікуючий ефект, другий – це моющий, і третій – вона вбирає будь-які запахи, які можуть знаходитися в будь-якому подвіжному составі. Її, в основному, вона рекомендована санітарно-епідеміологічною службою України. Вона з широкого спектру дії. Вона вбиває майже всі віруси, які патогенні для чоловіка. За словами Юрія Соловйова, препарати, якими обробляють поверхні машин, забезпечують знищення вірусів та бактерій біологічного та штучного походження. Перед виходом на маршрут всі тролейбуси проходять санітарну очистку та дезінфекцію. Проводиться во время пересменки, то есть это в обед, и в конце рабочего дня, когда троллейбус заезжает в депо, на территорию депо. То есть делается наружная мойка полностью, внутренняя мойка и плюс дополнительная дезинфекция. Самые несущие места, где в основном инфекция передается. То есть кто-то зашел ручками, оно передается. То есть это цепная реакция. Первый подошел, второй то же самое. И плюс пол, де люди ходять в основному. Дезінфекцію проводять не після кожного рейсу тролейбуса, а тільки при перезміні. Тобто, коли на кінцевій зупинці змінюються водії, тоді співробітники Одеськ-міськелектротрансу проводять очищення транспорту. Подвіжний состав заходить на територію депо, це стосується всіх трьох депо, і тролейбусного, і трамвайних депо. І проводиться мойка і дезінфекція подвіжного составу штатними мойщиками і дезінфекторами. Согласно розпорядженню департаменту транспорту і департаменту городського господарства, со вчерашнего дня мы усилили контроль в связи с риском появления коронавируса, контроль за дезинфекцией на конечных остановках. Надалі таку процедуру очищення проводитимуть для різних видів громадського транспорту на усіх кінцевих зупинках міста. Ксенія Процепова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Ольга Дуленко. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!